На відміну від сусіднього Покровська, де будуть ремонтувати дороги тільки в наступному році, Мирноград до кінця року планує завершити ямковий ремонт всіх своїх основних доріг. Нагадаю, що він розпочався восени, закінчиться взимку. На ямковий ремонт ми запланували 5 мільйонів 200 тисяч гривень. В найближчі дні ми закінчимо ці роботи. Можна буде сказати, що взагалі в Мирнограді ям не залишиться на дорогах? Нові з'являються, тому я так не казав би. Для того, щоб взагалі не з'являлися ями, потрібно робити капітальний ремонт. Ну, це зараз питання не на часі. Після перемоги будемо працювати над цим питанням. Зекономлені в цьому році гроші залишаються на майбутній фінансовий рік. Ремонтувати дороги будуть і в наступному році, починаючи з весни. При цьому в наступному бюджеті не закладають фінансування програм розвитку, а тільки фінансування самих необхідних для життєдіяльності заходів. Це буде, перш за все, економний бюджет, а потім уже в наступному році будемо розглядати можливості там якогось розвитку. Все буде залежати від ситуації, яка буде в нашій громаді. До 25 грудня бюджет громади буде прийнятий. Варто сказати, що це інтерв'ю ми записуємо не в опалювальній будівлі, де розташована військова адміністрація. І голова каже, що тільки після підключення всіх будинків міста до опалення будуть розглядати можливість підведення тепла і до цієї будівлі.